Ця лікарня відома саме за прізвищем професора, знаменитого педіатра Михайла Руднєва, який працював тут на початку 20-го століття. Були різні підпорядкування медзакладу, але це ім'я залишалося. Тепер також дещо змінюється. Рішенням сесії міської ради от 27 липня 2021 року даний заклад перейменовано. Комунальне комерційне підприємство, міська багатопрофільна клінічна лікарня матері та дитини імені професора Михайла Федоровича Руднєва Дніпровської міської ради. Таким чином в місті сформований єдиний медичний простір для надання допомоги дітям міста. Поки переоформлюються документи, банківські та казначейські рахунки, керівництво центру вже створює план співробітництва з іншими дитячими лікарнями міста. Це нам дасть можливість створити планову лікарню, невідкладну лікарню, лікарню з більш хірургічним напрямком. Це дійсно можливість стояти на трьох ногах, не на одній. 15 відділень великого центру за рік приймають близько 50 тисяч пацієнтів. У новому корпусі є все, щоб надати невідкладну допомогу і, якщо потрібно, шпиталізувати хворого. При цьому пацієнту може бути від одного дня життя до 18 років. Це оборудовання для кардіології, кардіохірургії, це італійський комплекс для оцінки функціональних можливостей дихальної і серцево-судинної системи. Аналогов такого кабінету нет в Україні? Я не бачив. Незабаром діяльність плани Центру матері та дитини імені Михайла Руднєва внесуть до міської комплексної програми «Здоров'я населення міста Дніпро». Ірина Каблоцька, Олександр Литвин. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.